На Волині за добу сталося 5 пожеж, 3 з них у житловому секторі. Напередодні зранку у селі Залізниця на Любешівщині спалахнула господарська будівля. Ймовірна причина – неправильний монтаж нагрівальної печі та димаря. І вже ввечері гасили полум'я на Ковальщині. У селі Пісочне господар курив у дерев'яному будинку, і це спричинило пожежу. На щастя, люди не постраждали. Господарську будівлю гасили і у селі Головне. Там пожежу могло спричинити коротке замикання електромережі. Близько опівночі у селі Вулиця Володимирського району загорівся легковий автомобіль. Швидше за усе, через несправність електричної системи. Ну і сьогодні над ранок у Нововолинську спалахнув житловий будинок. Вогонь пошкодив покрівлю, перекриття і меблі. Рятувальники припускають, що було коротке замикання електромережі.